24 грудня у Дніпрі відкриють південну об'їзну, декларують у службі автомобільних доріг області. Траса має розвантажити місто від транзитного транспорту, який рухається трасою Н-08 – Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. Дорогу будують державним коштом і обійшлась вона у більш як 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Деталі у нашого Олександра Тущенка. Зараз дорога пуста. На двосмугових проїздах ані машини. Лише дорожники та спецтехніка. Уже за місяць південним об'їздом проїжджатиме 20 тисяч транспорту на день, обіцяють у службі автомобільних доріг області. Він значно розвантажує місто Дніпро від вантажного транспорту. Бо вже вантажний транспорт, який рухається з Запоріжжя, він вже не буде заїжджати в місто Дніпро, не буде проїжджати в місто вулицю Космічну, а буде повз міста проїжджати далі з об'їзним шляхом. Історія південного об'їзду багатостраждальна. Шлях навколо Дніпра почали зводити ще 10 років тому. Планували здати до 2014-го, потім фінансування заморозили. Роботи відновили лише у 2018-му, звели шляхопровід на Запорізькій трасі. Зараз на об'їзні залишилося встановити огородження та нанести розмітку на деяких ділянках. Це найлегше, найважче уже позаду. У нас було багато перевлаштувань газопроводів, облаштування шляхопроводів. Тобто на 7 кілометрів у нас 12 об'єктів дуже складних, які ми будували окремими ділянками. Південний об'їзд – не єдиний пріоритетний об'єкт будівництва в області цьогоріч. Траса Н-23 на ділянці Кривий Ріг – Запоріжжя теж ремонтується по території області. Тобто всі найголовніші дороги, траса Н-31 в наступному році, траса Київ-Дніпро, плануємо десь вересень-жовтень, повне відкриття, вся дорога буде ідеальна по всьому маршруту. Цьогоріч в області відновили 400 кілометрів доріг. Тепер нагальне питання – як їх зберегти? Обрали систему Way in Motion. У дорожнє покриття встановлюють датчики, які передають інформацію на спеціальний пункт Укртрансбезпеки. Якщо трасою проїжджає автівка понад 40 тонн, порушнику слід чекати на штраф. Зараз така система лише одна на Криворізькій трасі. Згодом з'являться ще 9 на дорогах області. Олександр Тущенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».